9-річна Аліса з Маріуполя. Свій день народження 5 березня дівчинка зустріла під канонада ворожих обстрілів. Оксана там печет мені із коржей таких, вафлей і меда, яку вона знайшла тоді. Торт, типа маленьких, два таких вот. И резко она берет, смотрит в окно и говорит: «Люда, тут кто-то орет». Знайомі родини Аліси приїхали, аби забрати їх у безпечний, як на той час здавалося, район Маріуполя, у будинок біля моря. Батько Аліси – військовий і вже тоді воював з окупантами. Дівчинка з мамою, тіткою та бабусями кілька тижнів ще жили у рідному місті. Щодня вибухи ставали все дужче і ближче. Те, що довелося пережити, дівчинка розповідає із дитячою безпосередністю. З посмішкою згадує і той день, який може вважати своїм другим днем народження – 22 березня. Будинок знайомих, де на той час жила сім'я, потрапив під масований обстріл росіян. 22 число, ми всі такі на вулички, Ілля пили дрова, ми збираємо орехи, ми тоді печку на орехах топили. Ми збираємо всі такі орехи, і діти. Взрослые там пили дрова, я тем временем бегу гладить кошку дворовую, все как обычно. Я – это я. И вот, резко мы слышим прильот. Тоді, пригадує Аліса, усі побігли в укриття. Та безстрашна дівчинка, зізнається, за місяць постійних обстрілів звикла до вибухів. І того дня вона читала книгу під покривалом, поки російські бомби летіли на її дім. Я просто така пыталась всегда читать книжку Лолу. Извините, я последняя часть, которая осталась, пытаюсь читать. Они меня то накрывают, то открывают. Я просто така, дайте почитать. Потому что я уже привыкла лично, то, что нас там бомбят. Побомбили, извините меня. И перестали, ушли на какую-то другую сторону. Але дочитати книжку Алісі так і не вдалося. Довелося тікати. Від бомбардувань майже щохвилини здригалася земля. З моря підпливають кораблі. И мы прям наблюдали, как с этих кораблей в сторону порта начало прилетать. И, как мы поняли, потом прям Азовсталь. Причем мы даже наблюдали, по 46 залпов идет, по 49. Они перестраиваются, один друг друга прикрывают, видимо, какая-то стратегия, и потом следующий. От этого содрогалась земля. Дев'ятеро людей сіли в один легковик і поїхали до Бердянська. В окупованому місті Алісі найбільше запам'яталися літаки, від яких дівчинка щоразу ховалася під дерева, а ще сосиски в тісті. Коли ми там зайшли в магазин і там оказалися сосиски в тісті, ви що, теплі? Ми налетіли, нікому так і не розказали. Це був секрет. З Бердянська вони поїхали далі до Запоріжжя, а звідти до Дніпра. Матір Аліси вирішила залишитися у Маріуполі. Зараз дівчинка проживає разом із тіткою та бабусею. Батько на війні. Мій муж, він пограничник на КПВВ Новотроїцька. Тобто, зустрічав гостей в першу чергу. Аліса у Дніпрі дистанційно завершила навчальний рік. Зі школою та відновленням документів допомогли у міськраді. На сьогодні у місті більше 200 дітей, які приїхали без батьків. Управлінці тимчасово влаштовують таких дітей у сім'ї містян під опіку, в прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу. На обліку по місту Дніпру 227 таких дітей. Із цих дітей, із 17 дітьми, з батьками зв'язок втрачено. Це батьки або невідомо, що з ними, чи вони загинули, чи просто нема про них інформації. І ці діти знаходяться в сім'ях своїх родичів. Аліса ж, поки її батько боронить Україну і далі житиме з тіткою. У Дніпрі їхня родина поповнилася, з'явилася кішка Василіса, а ще дівчинка знайшла подружок. Це Зоя і Кіра. Якщо ви зараз це дивитеся, привіт! Привіт! Вони стали моїми подругами, я з ними переписуюсь. З Дніпра Олена Мадлюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».